Православні віряни відзначають одне з головних свят року – Трійцю. Воно присвячене сходу Святого Духа та апостолів, яке було обіцяно Ісусом Христом в день Його Вознесіння. На честь П'ятдесятниці у храмах Одеси і області прийшли святкові богослужіння. Цього дня своє престольне свято в Одесі відзначає Свято-Троїцький собор. Сегодня великий праздник. Сегодня день рождения Церкви Христовой на земле. Сегодня сошествие Святого Духа на апостолов. В сегодняшний день радостные праздники сошлись вместе. Потому что если Пасха – это победа Христа над смертью, это благословение и благодать на все времена всем людям, то Святая Троица – это основание жизни во Христе, основание жизни, которая продолжается. Божественную литургию с нагоды свята провел митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Святої Трійці митрополит Агафангел урочисто удостоїв народного депутата Сергія Ківалова знаком предстоятеля УПЦ «Онуфрія» за заслуги перед Українською православною церквою. Почесний орден є найвищою церковною нагородою. Я хотів би благодарити новобожанця Сергія Васильовича Ківалова, друга нашої церкви, чоловіка церкви. Він допомагає завжди нам вирішувати важливі питання. Он построил храм первой мученицы Татьяны, построил второй храм церковной Господней школы и детства, который первый в Украине, с храмами святого апостола Евангелистана Богослова и преподобного Сергия Радонежского, который готовится к священию. Сергей Васильевич всегда как юрист, как заслуженный юрист Украины, помогал решать нам важные вопросы церковные для того, чтобы сохранить наше единство, сохранить Украинскую православную церковь, каноническую, благодатную, признанную всеми поместными православными церквами. Был удостоен важнейшей высокой награды, самого высокого знаком отличия предстоятеля Украинской Православной Церкви. Вручая эту награду сегодня, я хочу пожелать вам прежде всего здоровья, мужества, стойкости, добра, счастья, чтобы ушли Верховный Совет вновь этого от Одессы, для того, чтобы защищать наши храмы и монастыри, защищать веру православную. Грамота за заслуги перед Українською Православною Церквою народний депутат Верховної Ради України Ківалов Сергій Васильович нагороджується найвищою нагородою Української Православної Церкви знаком предстоятеля смиренної Онуфрії, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української Православної Церкви. Аксиос! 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 Спасибо вам, дорогой Сергей Васильевич. Живите добрые годы, украшаем университет, Одесса, Васильев и церковь нашего православного. Нагадаємо, що наприкінці травня народний депутат, президент Одеської юракадемії Сергій Ківалов та митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел підписали меморандум про створення першого в Україні центру юридичного захисту Української православної церкви. Це награда всьому колективу Національного університету Одеської юридичної академії. Це награда всім адвокатам, юристам, які допомагають сьогодні Украинской Православной Церкви. Я думаю, у нас достаточно сил и возможностей, у нас достаточно правовых рычагов
для того, чтобы вернуть те храмы, которые незаконно были захвачены. Это одно. А второе – не допустить передачу православных храмов в другую конфессию. Мы подали десятки разных исков во все суды, во всех территориях, а особенно то, что касается Одессы. Очень много дел делает для народа, для нашего, для Одессы очень много всего. С душой всегда, всегда с Богом в душе. Свята Трійці – один з 12 найшановніших свят серед православних. У цей святковий день до храмів прийшли десятки тисяч вірян. Всіх одеситов я искренне поздравляю с этим потрясающим праздником Троицы. Я хочу, чтобы в каждой семье, в каждом доме было согласие, благополучие, мир, любовь. И пусть нас хранит Господь с праздником Святой Троицы. Загалом Трійцю святкують 3 дні. Зеленю прикрашають домівки і храми. Зеленими гілками та букетами лугових квітів тисячі людей йдуть до церкви. Моляться за здоров'я, добробут та мирне небо. Зелень – це символ життя. І ми молимося, щоб Господь возродив наш народ, щоб Господь возрождав наше общество. Це, мабуть, очищення від наших гріхів, від наших страстей, від злоби. Умение понять боль другого человека, умение посочувствовать ему. Это надежды на будущее. Просим о том, чтобы Господь нас просветил, то есть дал умение идти по жизни. Просим о укреплении душевных и телесных сил. Молюсь о том, чтобы мир у нас был. И чтобы мир настоящий, нормальный, а не так. Щоб всі люди у нас жили мирно, без цієї війни. Також багатолюдно було у студентському храмі Святої Мучениці Тетяни. Зокрема, серед прихожан – діти та молодь.